Шановні жителі громади, робочий тиждень я розпочну з прийому громадян старостинських округів. Я завжди відкритий і тому готовий відповісти на будь-яке питання. Провести зустріч з людьми і почути думку людей, ну, зробити особистий прийом. Але ви виявили бажання, щоб поспілкуватися всі разом, тому, будь ласка, якщо є запитання, я готовий і спеціалісти сьогодні відповісти на будь-яке запитання. Не де корови пасти, не вівці. Вже озаоруть, де що є, і ще обіцяють. Що робить молодежі? Я стара, мені однаково вже. Ну, молоді діти. Що дожінжить? Там, що у нього, ну, пай, і він заходить аж в посадку. Тобто я вам поясняю, щоб ви просто були в курсі. Тобто людині якоїсь наділили пай, наприклад, да? А, ну, там, наприклад, у нього 4, там, ну, 4 гектара, а, скажімо так, по факту у нього 3. Скажіть, будь ласка, можна чи відпрацювати це питання, де люди ще зговорять? 100 гектар. Роздавали паїв рівно на 100 гектар. Потім увели точки координат. І вони всі посміщалися. В будь-якому полі всі поля сміщені. Зустріч запланована була ще за декілька тижнів тому. Я вивчаю це питання. І я вам обіцяю, якщо цю земельну ділянку, на яку сьогодні, там, де там, ви говорите, що багато років пасли, можливо буде, щоб там розділити на заяви, які надійдуть, будь ласка. Змін по Приморському великих і немає. Так, да, тому що в складі Лиманської громади пропрацювали всього рік. Може і немає великих змін, а люди хочуть бачити зміни. Роботи дуже багато. Що по школах, що по дитячому садку. Ми всі в місті повинні вирішувати цю проблему. В державі йде війна. Нам сьогодні в школі треба зробити? Треба ремонт зробити. В дитячому садку треба зробити? Треба зробити. Туристична галузь у нас в цьому році не працює. Та вимога дуже велика для того, щоб його відкрити. Так, я вам обіцяю про те, що після закінчення воєнного часу ви звертаєтеся. Не согласували з нами, що 25 років. А вона стара жінка, підписала на собі приговор на 25 років. Якщо ми спішимо, ми наїжджаємо, все, у нас времени немає, вона мене не покликала. Вона все швидко її надавили по времени. Люди добрі, це вона попала в капкан. Ми дуже просто, щоб ви нам допомогли забрати цю землю. Ви не зривайте, навіть якщо ви міняєте власне. А він не зареєстрований. Ви собирались, хлопці возмущаються. Я вас почув. Спасибо за понімання. Я гарантую вам, що ми це все рішимо. Людям, то, мабуть, повинна ціна бути більше. І тут у вас виходить за пенсію. Ми 78 років. Немає, ні одна громада в Україні не має відношення до площі. Ми надавали приміщення, і вони знаходилися в нашому приміщенні. Закінчив виїзну зустріч з жителями старостинських округів. Людей прийшло чи немало, задавали дуже багато питань, питання різного характеру. Але одне із основних проблем – це те, що до війни люди не змогли закінчити оформлення своїх земельних ділянок в приватну власність. Разом з спеціалістами ми надали роз'яснення, що після закінчення воєнного стану люди, кожен з них, зможе оформити свої земельні ділянки. Ще було дуже багато запитань, але всі ці питання вирішуються в робочому порядку. І я також на цій зустрічі хотів би бачити саме тих жителів нашої громади, які активно критикують мою роботу в соцмережах. Я їх запрошую для того, щоб ми разом змогли зустрітися і почути саме їхню думку, а не через коментарі в соцмережах. Я завжди говорю про те, що я відкритий, мені немає чого скривати. Я хочу ще раз звернутися до всіх жителів громади. Давайте ми
разом об'єднаємось і будемо працювати саме на розвиток нашої громади. Разом до перемоги.